щиро вдячний за можливість прийняти участь в сесії обласної ради, представляти інтереси 9000-ї громади учасників АТО Харкова і Харківської області. Ставши на захист України від збройної агресії, яка несе хаос і біди, прикриваючись утопічною ідеологією, брудної пропаганди, ми намагалися захистити свої родини, зберегти суверенітет і територіальну цілісність України. Відправляючись в зону АТО, ми не думали про пільги і нагороди. Головним для нас було захистити Україну від ворога. Але ж повернувшись назад, стикнулися з багатьма проблемами, головна з яких – можливість отримати житло. Так, завдяки співпраці громадської організації спілки ветеранів АТО і управління Держгеокадастру в Харківській області при сприянні керівництва обласної державної адміністрації вдалося отримати майже 3 тисячі земельних ділянок, 2 тисячі з яких під власну забудову. Так, землю хлопці отримали, але ж як використати її і побудувати на ній власне житло? Для реалізації цих програм, знов-таки, громадська організація «Спілка ветеранів АТО» спільно з обласним департаментом містобудування і архітектури разом з Державним фондом сприяння молодіжного будівництва розробила важливу програму, яка допоможе на пільгових умовах отримати власне житло або побудувати його на отриманих земельних ділянках. Завдяки реалізації цієї програми 185 родин учасників АТО зможуть стати власниками житла. В першу чергу, це учасники АТО, які мають статус переселенців. Учасники АТО, які мають тяжкі поранення, многодітні родини. Завдяки реалізації цієї програми знімається соціальна напруженість. Ми дуже вдячні депутатам обласної ради за підтримку цих програм. Звичайно, це програма і будівництва власного дому, і програма матеріального забезпечення та оздоровлення учасників АТО. Одним з головних мотивів захисту України були зміни життя на краще. І на цьому шляху влада завжди може спиратися на учасників АТО. Ми готові приймати активну участь в реформах і перетвореннях. Незалежна, заможна, успішна Україна – це наша мета. Слава Україні! Дякую.